Одесі пройшов Кубок області з аеробічної гімнастики. Більше сотні учасників представляли свої номери в різних категоріях. В цьому році вперше була представлена категорія пари. Є діти достатньо високого рівня, є, звісно, починаючі, які у нас перший раз була представлена категорія пари. Тому, звісно, дітки ще не високого рівня, але ми раді, що в цей раз були представлені у нас всі категорії в нашій аеробічній гімнастиці. Тяжело їм стаються силові елементи. Вот, зато это красиво. Мы стараемся, чтобы они все-таки больше занимались хореографией и выглядели, были с хорошей осанкой, были уверены в себе. Ну, мы к этому стремимся. У цьому році представлені також всі види програм – індивідуальні, змішані пари, трійки, група, базова композиція та довільна композиція. Та новий вид програми – танцювальна гімнастика. Змагання вже втретє проводяться на базі спортивного комплексу Міжнародного гуманітарного університету. Члени журі діляться планами на майбутнє. Планують проводити тут змагання і всеукраїнського рівня. На цій площадці ми проводимо третій раз. Мы когда провели первый раз, мы влюбились в эту площадку, нам здесь очень комфортно, очень нравится, хорошее отношение к нам, поэтому мы даже думаем, не провести ли нам здесь чемпионат Украины на этой площадке. Тренер однієї из команд розповідає, найскладніше для спортсменок – силові елементи. Подготовка очень сложная в плане силовых элементов, опять же, в плане связок. Дело в том, что и уровень, в принципе, который представлен на этих соревнованиях, тоже должен быть высоким. И, естественно, мы не должны, скажем так, опускаться ниже этого уровня. Тренировки проходят у нас достаточно насыщенно. Разогрев, жесткая растяжка, скажем так. За перемогу змагаються як новачки, так и спортсмены с досвідом. В аэробике, вообще на соревнованиях, да и в спорте, таком как спортивная аэробика, впервые абсолютно очень переживаем, готовились все лето. Тройка наша уже выступила. В общем-то, я результатом довольна. Ждем выступления группы кадетов. Надеемся, что справимся. Я занимаюсь около 5-6 лет, честно не считаю. Мне нравится этот вид спорта тем, что я реально получаю от этого наслаждение, мне очень нравится. Я вот прям, не как сказать, не иду, а лечу туда. Мне очень нравятся там элементы, хорошая подготовка, довольно достаточно нагрузка, да. Усіх переможців нагородили кубками та призами.